Монтаж рекламних засобів у місті Миколаєві. Додачку Миколу Марина Петрівна. Прошу підтримати рішення про демонтаж рекламних засобів у місті Миколаєві. Так. З метою врегулювання рекламних засобів у місті Миколаєві. Так, будь ласка. Так у вас були заперечення. Будь ласка. Да, це все самовільно встановлені рекламні засоби. Роза Світлана Віталіївна. Засоби не самовільно встановлені, а встановлені на основі невиданих дозволів, але дозволи, які дані повністю комплекти документів у управлінні архітектури. І суд зараз виясняє законність вашого рішення номер 295 про відмову видачі дозволів. Також прошу виключити з проєкту рішення, цього, яке оголосила головний архітектор, про демонтаж. Адресу рекламоносії, що належать Ротар та Ротар Галереї, так як ми подали до суду і отримали ухвали про заборону будь-яких дій зі сторони міськвиконкому на демонтаж. Так вони ще не встановлені? Чи встановлені? Частина встановлена. Самовольно. Чому самовольно? Закон про дозвільну систему дозволяє, якщо на протязі місяця не отримано негативної відповіді від управління архітектури, дозвіл вважається виданим і підприємець має право проводити дії щодо реалізації свого дозволу. Але по всім об'єктам є ухвала суду? Так, по всім. А де ухвала? Не треба на кожну... От дві ухвали суду. Передайте, будь ласка, ухвалу. І я писала лист Юрію Борисовичу від 17.05, що я прошу виключити, і додавала ухвали суду. Також ухвали суду були в управлінні архітектури. Знаєте, ви можете спорити про які рішення, які були прийняті і спілкували. Які ви зараз ухвали, які ти предоставили? Ваше рішення про відмову у видачі дозволу ми оспорюємо. Ну, ви оспорюєте рішення про відмову у видачі дозволу. А зараз приймається рішення про знос. Це ж різне рішення. Ви ж не можете... Чому це різне? Це логічне рішення, яке виходить з першого. І вам суд заборонив будь-які дії щодо демонтажу. І незрозуміло, оця... Скажіть, будь ласка, прийняття рішення – це дія щодо демонтажу, що ми не будуємо? Так, це дія, яка спонукає ваші підлеглі вам структури до демонтажу. Ми консультувалися в суді. І ваш адвокат нас так запевняв, що ніякого демонтажу не буде, ніяке рішення не приймається, і на що вам ця ухвала? Це перше заперечення. Друге заперечення. Я промоніторила адреси, які на демонтаж, і адреси, яким відмовлено. І я знаю конструкції, які стоять, які належать певним підприємцям, і вони навіть не подавали до суду, а в адресній програмі демонтажу їх немає. Якщо треба, я зроблю точну вибірку по всьому місту з фотографіями і вам це положу на стіл. Так, будь ласка, надайте, ми включимо всі. А наразі я прошу виключити мої адреси. Просто добавимо ті, які є на місці. Я ставимо, поки не будемо поки що вчиняти дій щодо до остаточного вирішення цього питання в суді. Так ви виключаєте їх зі списку? Ми не можемо їх виключити. Чому? Бо суд нас цього не зобов'язує, виключити ці питання. Питання про демонтаж. Щодо вчинення дій по демонтажу, то ми зараз поки що і не плануємо. На це гроші навіть не виділялися. Але в рішенні суду нічого не кажеться про прийняття рішень про демонтаж. Ми їх додамо по судовому порядку. Є пропозиція підтримати. А можна я ще? Так. Діло в тому, що від підприємців надійшла копія ухвали суду. Але якщо за процедурою з суду надійшла така ухвала до юридичного департаменту, то в п'ятиденний термін вони повинні були надати туди документ, яким би було скасовано зазначену ухвалу, чи призупинено термін дії зазначеної ухвали. Тому я вважаю доцільним з'ясувати ця інформація управління містобудування та архітектури від суду. Добре. Дякую вам. Зараз ми працюємо, потім з юридичним нашим департаментом розберемося, що там як у нас
відбувається. Є пропозиція підтримати. Дякую.